Сквер Святого Юра, 7 година ранку. Активісти шипують дерева. До такого радикального захисту парку вони вдалися, бо напередодні увечері тут зрізали 2 дерева. Ну, в тій зоні, де найчастіше ріжуть, тобто чим нижче, хоча б на 15 сантиметрів, щоб не захопити пеньок, щоб він був занадто короткий. Ну, а далі скільки вистачить цвяхів. Активісти розписали чергування, вартують тут навіть уночі. Прийшли захищати для майбутніх поколінь дерева, щоб їм було де бігати, а не на площі, залитій бетоном. У обід ситуація загострилась. Один з активістів почав грудьми захищати дерева та кущі від екскаватора, який взявся руйнувати територію парку. Не було лісти, коли камери не було, чого ти тепер заліз туди? Чого ти зараз туди заліз? На допомогу прийшли інші рятівники скверу. Пристрасті не вщухали. Ми виїжджаємо звідси, понятно вам? Злізь з ескалатора, ми виїжджаємо звідси. Від дорожників вимагають документів, що підтверджують право нищити парк. Виконроб відмовився це показати, сказавши, що максимум, що він може показати, це своє водійське посвідчення. Ми продовжуємо відстоювати як сквер на площі Святого Юра, так і законність усіх процедур. Екскаватори від'їжджають. Активісти зателефонували до міського голови. Андрій Садовий порадив їм звернутися у прокуратуру. Ми будемо писати заяву в прокуратуру обов'язково, тільки до того часу тут вже все знищать, ми не встигнемо. Жодних документів захисникам флори так і не показали. Працівники фірми «Онур» нічого пояснити не змогли. Є у вас якась схема? Ні, у нас нічого нема. А як ви так робите без паперів? Ми нічого не робимо. Ми стоїмо, Працівники «Онуру» звинуватили активістів, що це проплачена акція. Питаємось, чи це правда. Активісти віджартовуються. Ми платять гроші за те, що ми зараз не на роботі, насправді. Думаю, що це навпаки, ми втрачаємо свій час. Ми мали зараз працювати, і ми покинули роботу, щоб спеціально пройти з власної ініціативи. З іншого боку, газовики та водоканалівці перекопали парк, кажуть, ремонтують мережі. Активістка засипає траншею. Незаконні взагалі будь-які роботи, і всі сміються, наприклад, робочі сміються, кажуть, що ми отримали вже гроші, документів нема, але гроші ми отримали. І всі сміються, що, ну, що це ж Україна, і що так завжди було і завжди буде. Відступати захисники парку не збираються. Ольга Зліско, Ірина Панчишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.